Привіт усім глядачам телеканалу ОТР, де б ви нас не бачили, в тимчасово окупованому Криму або в інших регіонах України, або за кордоном. Нас дивляться багато в різних країнах, і я це дуже ціную, бо і сам намагаюся запрошувати людей, які цікаві мені особисто, і я сподіваюся, будуть цікаві вам. Сьогоднішній гість, наш людина, яку, напевно, всі глядачі АТР давно і добре знають, це колишній міністр інфраструктури України Володимир Омелян, і він зараз в армії. І, пане Володимире, привіт тобі, по-перше. Вітаю, друже. Дуже радий вас бачити і чути. Навзаєм. Ну і я так обережно завжди ставлюся до інтерв'ю з людьми, які у війську зараз. Розкажи сам, що вважаєш за потрібне, чим ти зараз займаєшся, що де куди, як то кажуть, коли, і те, що можливо розказати. Ми зараз після півроку перебування на півдні на ротації в Києві. Тобто, це така рідкісна нагода, хоч трошки відіспатися, поїсти і привести себе до ладу. Насправді ці півроку були дуже важкі, в першу чергу, через те, що ми втратили багатьох дуже близьких друзів. І знаєш, це насправді це складно, коли ти говориш з людиною, через секунду його не стає, і ти потім десь ще місяць усвідомлюєш, що це вже все, це вже безповоротньо, і ти вже більше ніколи його не побачиш. Там згадуєш якийсь епізод, де ви спілкувалися, жартували, їли, спали. Але поза тим, я пишаюся, що я належу до цього бойового мільйона. Так? Колись нас називали якоюсь там войовничою меншістю. Так? Ми так меншістю і залишилися, але насправді нас стало набагато більше, і це окрилює, коли ти розумієш, що ти відстоїш свою державу. І це стосується насамперед не лише мене, але й моїх побратимів, бо люди всі вмотивовані, люди вже навчені. І вони, якщо ми раніше прийшли на початку вмирати за батьківщину, то тепер ми зараз вбиваємо за батьківщину, і це тіше. Як змінилася наша армія? Ти одразу ж пішов, так? Я правильно розумію? Так, я з першого дня. Так. Як на твоїх очах змінилася наша армія? Всі сили оборони, це ж не лише армія, ми так кажемо ЗСУ, насправді воюють усі на різних ділянках і в різних якостях, але воюють, правда, багато різних людей. Як змінилася наша армія з лютого по сьогодні? Ти знаєш, я дуже добре пам'ятаю перші дні, коли це виглядало все дуже, скажімо так, непросто. Бо так, поруч з нами було дуже багато людей, які щиро прийшли захищати батьківщину, але вони перший раз тримали в руках зброю. І ти розумів, що в випадку реальної військової ситуації це буде дуже складно, бо деякі рухи мають бути доведені до автоматизму, а цього і близько немає. Людина навіть не знає, як автомат зарядити чи пересмикнути затвор. Нас було трошки більше часу, і був непоганий військовий вишкіл. І завдяки цьому ми вже вийшли підготовленими на позиції під Миколаєвом в квітні. І далі просувалися на Херсонщину, скажімо, успішно, з мінімальною кількістю втрат, вбитими чи пораненими, але вони є, і про це теж треба говорити, бо у нас якась така, знаєте, ейфорія, що ми боги, які йдемо вперед, і нам нічого не страшно, нам страшно. Ми так само смертні, ми вмираємо, нас можуть поранити, але з іншого боку ворог відступає, і це показник незламності українського війська, це показник характеру. І що теж цікаво з українцями, що ми з будь-чого зараз можемо вже робити зброю, яка ефективно вражає окупантів. Мабуть, на це не розраховував ніхто. Ти маєш на увазі те, що роблять військові просто по позиціях, вигадують там пристрої, щось там причіпляють? Так, у нас, наприклад, в нашому батальйоні ми нещодавно розробили, ми назвали її в честь полеглого побратима Юрія Каракай машину. Тобто це повністю автоматизована турель, яка буде тримати кулемет,
І оператор, перебуваючи в захищеному бліндажі, спокійно через тепловізор буде косити ворога, не наражаючи себе на небезпеку. Юра, на жаль, він був кулеметником і він загинув при російській атаці. Але ми сподіваємося, що таким маленьким винаходом ми зможемо врятувати життя багатьох людей. Так і таких винаходів є чимало. Так, починаючи з цивільних дронів, які раптом виявилися грізною зброєю напередку на короткій дистанції, завершуючи, я вірю, найближчим часом ударними безпілотниками, які суттєво поміняють картинку бою на фронті. Це дуже важливо, про що ти кажеш. Ну, наприклад, про цей пристрій кулеметний, бо вони ж будуть намагатися брати нас кількістю, і це вже помітно. Навіть мені помітно через мої зв'язки з військовими з різними. А ти, перебуваючи на фронті, які маєш враження від того, як змінилася тактика дій, там не знаю, стратегія? Ну що ти помічаєш в їхніх бойових діях? Як вони поводяться, і чи змінилася ситуація якось з того часу, як Путін оголосив цю свою часткову мобілізацію? Ну, ти знаєш, в першу чергу не можна недооцінювати ворога. Та а коли ми весело сміємося, то ми повинні пам'ятати, що там теж є професійні воїни, які вміють воювати, і далеко не всі з них одразу втікають при першому пострілі. Е, Це непросто, бо дуже потужно працює артилерія, і насправді контактних боїв не так багато, як здається, інколи в Тіктоку там чи на інших соціальних платформах. Але тим не менше, росіяни діють однотипно не лише в цій війні, а згідно того, як вони діяли завжди в усіх війнах. Вони просто закидають кількістю супротивника. І зараз ставка Путіна дуже проста. Він вважає, що після того, як його професійна армія була винищена, мобілізовані 300, 500 тисяч, мільйон нових російських солдатів, вони переламають хід війни. Цього не станеться. Їм це не допоможе, так само, як не допоможуть іранські дрони чи іранські ракети. Ми вистоїмо, і для нас дуже важливо, і це розуміє прекрасно українське військо, не знаю, скільки розуміють українські політики, щоб ми не просто вийшли на кордони 91-го року, щоб ми повністю поховали сам Кремль і цю останню російську імперію на теренах Європи. Оце наша мета, і ми цього повинні домогтися, якщо ми хочемо мати бодай одне покоління українців, які знову не будуть воювати. Ну, це ти мислиш абсолютно стратегічно, бо неможливо собі уявити, що ми звільняємо нашу землю і залишаємося так як є. Та? Ну, це просто цього не буде. І це нелогічно, до речі. Ті люди, які так думають, вони просто з логікою не дружать. Ось це зрозуміло. Але давай зараз про події на Херсонському, на південному напрямку. Твоя така подробна аналітика за останні там декілька, якийсь період, який ти важливо про це поговорити. Насправді я не дуже можу про це говорити, бо я діючий військовослужбовець, і це коментують тільки Генеральний штаб або Південь. Але з того, що я можу сказати, що я пишаюся командуванням, яке береже життя солдат. Це, до речі, військові дуже добре відчувають і дуже добре розуміють. Завдяки західній підтримці ми б'ємося успішно, і власне зараз проводимо успішні наступальні операції. І це нам дуже важливо пам'ятати не лише сьогодні, а протягом наступних поколінь. Що ми сильні, тому що не тільки що ми просто самі по собі сильні, хоробрі, відчайдушні чи вмілі воїни, а сильні, тому що з нами захід. І допоки це розуміння в нас буде, і ми будемо це берегти, я думаю, до тих пір Україна буде успішною. Щодо самої південної операції, насправді вона була багато в чому неочікуваною для ворога, хоча, начебто, про неї трубіли всі, розповідали в найменших подробицях. Але вони думали, що ми не підемо. Більше того, на початку серпня, про це мало хто знає, але на початку серпня ми очікували наступ з боку самих росіян, які до нього готувалися доволі потужно. Але вони не змогли пройти нашу лінію оборони, і ми насправді вдарили по них доволі успішно і продовжуємо цей наступ. І я поділяю думку Буданова, що до початку зими ми повинні бути в Херсоні.
Буданов, до речі, людина, який я особисто симпатизую. Ну, по-перше, через те, що він давав абсолютно такі самі прогнози, як я, щодо характеру цієї війни, цього етапу війни. І не брехав, не приховував, і все таке інше. Але все ж таки загально не про нього спрошу, а запитаю. В принципі, щодо прогнозів, як ти ставишся як людина, ну така практично твереза, до цих, ну скажімо, обіцянок, які пов'язані з терміном, тобто звільнимо там тоді. В Крим зайдемо там, каже, значить, в такому місці тощо. Наскільки це потрібно? Чи це є частиною просто, ну і в тому числі медійної війни, але це або це прогнози, які на чомусь так потужно ґрунтуються? Ну, я думаю, що ті аналітики, які мають доступ до військових операцій, вони мовчать, і ми їх не чуємо в ефірі. Переважно ми чуємо, якщо це йде не від військових людей, які просто собі міркують логічно, як вони вважають. Те, що ми відвоюємо Крим, однозначно в мене сумнівів немає. Те, що ми повернемо Донбас, теж сумнівів в мене немає. Але я насправді дуже обережний з датами, бо це війна. Та? Тобто, навіть найкращий наш план він може бути коригований, він може бути повністю змінений в зв'язку з військовою ситуацією іншою на полі бою, в зв'язку з тими резервами чи заходами, які вжиє ворог. Тому я, якщо більш-менш розумію, що буде з Херсоном і коли, то в випадку Криму так, це 2023 рік. Точно, але чи це буде весна, літо, чи це буде зима, ну не знаю. Тут в залежності від того, як все піде. Ми бачимо, що ситуація кардинально міняється. От скажи, що там буквально ще тиждень тому назад, хто міг прогнозувати, що Севастопольська бухта буде фактично під повним контролем і ударом українських збройних сил? Це відбулося, так, і ми бачимо як результат ситуацію з зерновим коридором станом на сьогодні. Хочу запитати про нього, власне, про цей коридор, так званий. Якщо ти все сказав на цю тему. Ну на цьому етапі думаю так. Щодо прогнозів, я би дуже обережно до них ставився, бо по датах ніхто точно не скаже. І так само, як ніхто не міг сказати, що в 17-му році минулого століття вибухне революція, і Російська імперія розвалиться протягом фактично кількох місяців. Та чи в 91-му році, в 24 серпня, все буде закінчено з Радянським Союзом. Тому тут це війна, тут є багато несподіваних. Не треба бути готовим як до хороших, так само і до поганих. Про зернову угоду цю, так? Дуже все, і тут насправді і смішно, і не смішно, і все докупи. Як ти аналізуєш цю, по-перше, ну, про атаку ти вже згадав, реакцію росіян на це, Путіна, а потім реакцію Ердогана, розмову Ердогана з Путіним, за підсумками якої вони просто, ну, як у них там на кримінальній мові, дал задню рейх. Як це все ти аналізуєш? Як, в принципі, ти ж, ну, якби ти людина, ти і держслужбовець, і ти системно все це бачиш? Ну, ти знаєш, от коли почався спершу обережний наш наступ на харківському напрямку, я одразу це назвав катастрофою військовою для Путіна. І по мірі розвитку цього наступу це було вже очевидно для абсолютної більшості людей, як в Україні, так і за її межами. Російську армію перестали боятися, в принципі. Зараз це друга катастрофа Путіна, тому що перед тим його опустив Китай, виключивши з переліку світових центрів чи світових держав, які впливають на розвиток світу. Зараз Росія вже навіть не є регіональною державою. Однозначно, роль регіонального лідера перебрала на себе Туреччина. Це, до речі, відбулося не тільки завдяки Ердогану, як багато хто пояснює. Це позиція багато в чому і керівника Китаю Сі, які спільно з Ердоганом чітко сказали Путіну, що чувак, цього не буде. Зерно йшло, йде і буде йти. Я би дуже хотів, я це про сьогодні про це я писав в Фейсбуці, щоб
під час розмови з Зеленського з Ердоганом, Зеленський запропонував Ердогану не обмежуватися лише поставками зерна на експорт, але й експортувати металобрухт з України в Туреччину. Турецькі компанії дуже любили цю історію до війни, бо в них величезний сектор економіки на цьому зав'язаний. У нас зараз за останні 9 місяців сотні тисяч тонн металобрухту. Ще більше Російського буде. маєш на увазі? Абсолютно вірно. Причому дуже якісного. Ми зараз його переробити не маємо можливості, бо немає енергетичної потужності достатньо для цього. Турки з радістю це візьмуть. В обмін ми відновлюємо вантажопотік в українські порти, в тому числі і контейнерні перевезення, і експортуємо не лише зерно, а все інше. І я думаю, що флот Ердогана, військовий флот, буде найкращою запорукою того, що все буде в порядку. Бо я думаю, що саме так сьогодні відбулися фінальні переговори, чи вчора фінальні переговори Ердогана з Путіним. Коли Ердоган просто сказав, що хочеш не хочеш, а буде от так. І Путін це прийняв. І Путін з цим погодився, незважаючи на те, що Кремль, мабуть, в істериці від цієї ситуації, бо в них немає вже іншого виходу. Тобто Туреччина, яку вони оголосили публічно як газовий, нафтовий хаб, насправді емігрантський хаб зараз для Росії, де переховуються не просто якісь там біженці від війни з Путіним. Ні, тут йдуть величезні російські гроші для того, щоб спробувати їх відмити перед збереженням на Заході. І тут все. Ердоган – це останні ворота Росії в Європу. Тобто Ердоган, ну, останнім часом навіть когось там у нас дратувала його поведінка, бо він там типу підлаштовувався ніби під Путіна там. Він просто займав цю позицію, да? Він якось там цього миротворця, але коли стало в нагоді, він дійсно, ти думаєш, сказав Путіну, що я застосую свій флот і не підходь, це мій коридор, який я гарантував, і просто не йди сюди і відвали нафіг. Я думаю, що не знаю, чи була така цитата, чи це правильно Я казати, ж не що це була цитую, я цитата, просто але я думаю, що суть власне була така, як ми з тобою міркуємо. Бо подивись сам на ситуацію. Так насправді Путін він весь час вважав, що рівними йому співрозмовники це Байден, це Сі. Ну, можливо, Шольц, але з великою натяжкою, Макрон, так собі, просто поговорити ні про що. І тут раптом виявляється, що не те, що Байден переконує Путіна, а Україна його розбиває, а Ердоган йому каже, що буде. Не те, як Кремль хоче, а як хоче цього Ердоган. Буквально ще декілька днів перед тим була, пам'ятаєш, така величезна прес-конференція Путіна, де він там валдайська промова, так звана, яку мали всі цитувати, але чомусь тільки всі регочуть. Він же ж там чітко казав, що Ердоган очень сложний, но очень надіжний партнер. Ну, тобто він тримає слово своє. Він мав на увазі, що він тримає слово, так? Насправді ми тоді ще цього не розуміли, але Путін вже похилив свою голову перед турецьким султаном. І це фактично таке повернення в монгольське іго, яким завжди росіяни лякали один одного, а тепер раптом бац і опинилися в ньому. Трохи не монгольське, але щось схоже є. Умовно, так. Слухай, ось що стосується цього Валдаю, де він завжди любив, там два місця на землі є, це Мюнхен і Валдай, де він там розлога, своє бачення божевільне там розповідав. До речі, треба Путіну віддати належне, він завжди, він часто був відвертим, просто йому не вірили чомусь. І в Україні багато хто не вірив, і на Заході тим більше ніхто не вірив, що він зможе таки, все казали, йому це невигідно, там, він це не зробить. А він все зробив, що невигідно, як казали. Все це навпаки. Але я хочу про ядерну зброю конкретно з тобою обговорити. Я відмовляюся обговорювати просто навіть в приватних розмовах застосування ядерної зброї. Відмовляється про це говорити Джо Байден. Відповідно, Володимир Зеленський теж відмовився, він раніше відмовлявся оцінити застосування Росії ядерної зброї. І якби його поведінка Путіна зараз, якби свідчить про те, що він не такий вже він і герой,
якого він вдає. Да? Яка твоя оцінка цієї? А при тому одночасно, так він так не тікає трохи. А Медведєв і цей як його Пригожин, да, вони як такі рупори. Їм дана вказівка. Я 100% певен, що там це не працює як творчість. Це ми, Мгм. українці, не маємо свій досвід. І в нас кожен міністр іншу думку може, причому завжди говорити. У них так не працює. Що це за гра така, і наскільки Путін насправді спроможний на застосування в будь-якому вигляді, навіть в брудному, ядерної зброї? Ну, як мені здається, хоча в мене немає повної інформації, Путін дасть вказівку в останні секунди на застосування ядерної зброї, але її ніхто не виконує. Цю вказівку. Щодо загальної ситуації, оці дивні заяви, які звучали і під час Валдайського заходу, і з боку і Медведєва, Пригожина, багатьох інших російських ключових фігур, вони свідчать лише про одне, що Кремль повністю втратив контроль за ситуацією і втратив ініціативу. Тобто, якщо раніше Росія інтригувала навіть ситуацію нападе чи не нападе, то зараз вже інтриги немає. Інтрига зникла, і що важливо, зник страх перед міфами, які російська пропаганда весь час тиражувала. Про непобідіму Красну армію, про Іскандери, про могущество Кремля, там якісь там кремльовські старці, там купа різних історій. Тобто вони були спрямовані на одне, щоб залякати людей, залякати еліти інших держав, що тут все серйозно, хлопці не жартують. Тобто техаські ковбої відпочивають перед руським Ванькою. І раптом виявилося, що воно не має під собою жодного ґрунту. Тобто, велика російська держава може похилити голову і випрошувати в Ірана безпілотники минулого сторіччя з моторами від мопедів. Це зброя. В принципі, і палиця це зброя, чи кам'яний молот він досі є зброєю, не можна пробити голову. Але сама по собі вона ні на що вже не здатна. І оце, я думаю, два важливих підсумки Валдаю. По-перше, це повний хаос в Кремлі, і друге, це повна втрата ініціативи чи контролю ситуації. А як ти оцінюєш цю інформацію про те, що не лише дрони, але там є інші дрони, які втричі більше нібито вибухівки несуть, і що вони будуть застосовувати. Ну так чи інакше, вони пошкодили нашу інфраструктуру енергетичну, в тому числі завдяки цим дронам. І інформація про ці ракети класу типу Земля-Земля, але напевно їх із повітря можна застосовувати, типу там 700 кілометрів. Так, це перша частина мого запитання. Що це змінить, не змінить? По-друге, чому і хто винен у тому, що за стільки років незалежності ми віддали стільки зброї, в тому числі ракетної, в тому числі Росії, так, а заміну ми не маємо. Тобто ми не маємо такого класу ракет. Тобто, якби ми мали, у відповідь удару по Києву ми могли б завдати удари там по декільком, по Москві, наприклад, там по іншим містах, то і такого терору б ракетного не було. Буквально напередодні читав інтерв'ю Зеленського, чи дивився, здається, Чехов давав, і почув від нього фразу, яку не очікував почути, що 30 років незалежності України українські президенти надавали неналежну увагу безпековим питанням. Це, безумовно, самокритика багато в чому з його вуст прозвучала. Але я сподіваюся, що всі наступні президенти після Зеленського будуть чітко розуміти, що безпека і збройні сили понад усе. І це повинні зрозуміти ми, українці, що в нас, на превеликий жаль, але якщо ми хочемо вижити, бути успішною країною, має бути військова економіка. Чи страшні іранські дрони? Так, страшні. Ракети, якщо вони будуть балістичні іранські, ще страшніші. Але насправді, покласти руку на серце, ця війна, вона набагато легша для усіх нас, аніж ті війни, які ми переживали попередніх сторіччях. Чому? Тоді нас
тоді нас винищували мільйонами. І тоді поруч нікого не було. Вбивали і українців, і кримських татар, і світ мовчав. Зараз світ не мовчить. Так, є певний такий лак, та запізніла реакція на події. От там всі ж знали, що дрони будуть. ППО ми тільки зараз отримуємо. Та суперсучасно, прекрасно збиває дрони. Хоча насправді нам потрібно не ППО. Нам потрібно, щоб ті судна, які перевозять ці дрони, або ті літаки, які їх перекидають в повітря, чи будуть ракети, були зупинені або збиті. Нам потрібно, щоб ми отримали ракети, якими вразили не ракети над нашою головою, а місця їхнього запуску. Літаки стратегічні над Каспієм. Місця виробництва, бо дрони, до речі, виробляються і вже в Росії, якщо хтось цього не знає. Місця виробництва цього всього в Росії. І байдуже, чи це за 300, чи за 500 кілометрів, чи за 1000 кілометрів українського кордону. І, можливо, по Кремлю. От це, я вважаю, випереджувальна реакція. І це боротьба не з наслідками, а ліквідація джерела загроз. І це теж на майбутнє для України, що будь-яка орда, яка підходить до наших кордонів, знищується на чужій території, не на українській, не в Криму, чи на Донбасі, чи будь-де іншому. А підійшли за 300 кілометрів до кордону України. Ви знищені, ви цілі. А чим знищувати? Ну, зараз нас насправді в чому теж треба шукати позитиви. Та позитив від цієї війни, що в нас йде дуже швидке переоснащення Збройних сил України. Від звичайної стрілецької зброї до високотехнологічної. І я думаю, що ми дійсно будемо найбоєздатнішою за технологічним прогресом армії в Східній Європі так точно. Чому ми цього раніше не мали? Чому не приділяли уваги, в тому числі ракетобудування? З одного боку, це великий провал тих міністрів оборони за каденції, яких розкладалося військо, і вони не могли захистити інтересів безпосередньо. Їх треба судити, треба розслідувати і судити. Ну, і моя думка така. Це ж злочин просто. Друже, я згоден, але я не бачу засуджених членів партії ОПЗЖ чи Шарія. Я не бачу депортованих, бодай, московських священників. Так. А це мало бути в перший день війни. Причому ці священники, вони ж диверсанти, вони ж коригують вогонь. Це таких випадків військові мені розповідали купу просто. Це просто небезпека. Пряма. Я особисто бачив російські ДРГ в Лаврі, в Донеччині. І вони там були. І вони, я дивуюся з легковажності українського керівництва, я не знаю, що відбувається в Києво-Печерській Лаврі по печерах. Хто там сидить і чи не сидить там хтось. Так? Але я думаю, що теоретично ми можемо витягнути кості Кравчука і засудити їх за багато помилок, так само його каденція. Але ми навряд чи зможемо досягнути якоїсь правди. Колишні міністри оборони, які ставили свої підписи на продажі зброї, в тому числі і ракет, можемо. Чи колишніх прем'єрок, які розповідали одне, а займалися абсолютно іншими речами. Але мені здається, що зараз ключове насправді вирішити питання сьогодення, так? Абсолютно. Тобто, пріоритети абсолютно я погоджуюся. П'ята колона має бути заарештована і депортована, так? Якщо ми не можемо їх посадити, ми їх вивозимо за нульовий кілометр, і хай собі там роблять, що хочуть в своїй Росії. Вони так її любили, любіть вдома. А я б їх через Чорнобильську зону відправляв. Або туди, пішки прогнати, так. Ну, я думаю, що до цього дійдуть руки у влади. Просто це просто питання небезпеки. Це вже не питання ставлення до них, суперечок якихось там. Ми ж багато чули. Це релігія, конфесія, вона незалежна. Коротше, я хочу, знаєш, про що поговорити? Про ізраїльські вибори. Напевно, ти слідкував. Угу. Я на завтра, чи не знаю, там, коли запланую інтерв'ю з ізраїльською людиною, яка там розуміється на цьому, але на твій погляд, на погляд твій з України, повернулася фактично влада симпатизантів Путіна. Що це може змінити? Або не змінить, або, може, інша якась перспектива буде, враховуючи те, що головний ворог Ізраїля, в доктрині якого є знищення повне Ізраїля єврейського народу, Іран, став просто відкритим союзником Росії. Побачимо, що там Іран ще зробить з Саудівською Аравією, що він багато що погрожує, і піднімає червоні прапори над мечеттю.
По Ізраїлю я не знаю, що чекати, скажу відверто. Хоча я би сильно не розстроювався з можливої перемоги того чи іншого проросійського кандидата. От дивись, в Італії була та сама історія, так? Мгм. Тобто Сільвіо Берлусконі повернувся до влади. І тут же були в Україні такі дуже погані сценарії. І раптом прем'єр-міністерка Італії займає відверто радикальну антиросійську проукраїнську позицію і максимально допомагає далі Україні. Я теж вважаю, що іранський фактор по дестабілізації регіону він матиме суттєву роль для формулювання нової позиції Ізраїлю. Чи вона буде геть аж такою проукраїнською, як ми би хотіли? Сумніваюся. Але Україні теж треба пам'ятати на майбутнє, що ми не єдині, і наша війна не унікальна. Війни точаться по всьому світу, і їх багато. От як Україна буде займати завжди у цих війнах сторону світла, справедливості і захищатиме знедолених, ну тоді ми будемо мати право вимагати від кожного приєднатися до нас у нашій боротьбі. Поки що цього немає. І мені здається інколи, що я сам українець, я маю про це право сказати, що ми занадто багато вимагаємо від інших, занадто мало зробивши самі. Ну, зараз ми робимо много, особливо Збройні Сили, але про попередні періоди, ну, я погоджуюся. Ми ж теж поводилися егоїстично, тобто вживали, використовували реалполітік, так званий, який завжди призводить до трагедії, зрештою, так? Друже, ну дивися, рік часу російські війська тусувалися біля українських кордонів. Якби в нас була трошки інша політика, і трошки інші політики протягом дуже тривалого періоду часу, то ці всі російські війська мали бути знищені в перший день їхньої концентрації біля українського кордону в випадку їхньої загрози для держави України. А ми дочекалися до повномасштабної війни і робили круглі очі перед тим, розказуючи про шашлики, що це все наговорюють, що Захід вигадує. Ну тепер маємо результат. Захід не вигадував, а от ми вигадували. Ну, в нас багато працювало людей в медійному полі, в тому числі, які казали, І що працює, Байден і бреше. працює і досі. Що і Да, да, досі вони досі не просто да, вільно да, працюють, да, вони да, да. є відомими. і До них хтось дослухається. А люди, які просто за тиждень, за 3 дні повторювали мантри Ксенії Собчак, яка сказала тоді, що там найтверезіший політик сучасності це Путін. Ви всі істерічки, тобто всі інші Байден бреше. І в нас такі саме такі. Я слова чув, і ці люди на плаву і беруть участь вже в інших російських ПСО. Я прекрасно пам'ятаю, коли я ходив на ефіри за 2 тижні до війни, і там розказували якісь бздури про американські біолабораторії, що в мене очі вилазили, я це все спростовував. Чи витягували якихось незрозумілих експертів закордонних, які розповідали, що Путін ніколи не нападе, я кричав, що напад буде через тиждень, через два. Але проблема ж не тільки в журналістах, так їхня вина є величезною тих, які задурювали людей. Але питання є і в політиках, і це не лише ОПЗЖ, які Абсолютно, ні, ну розповідали, що з політики Путіним нужно теж, да. розговаривати, хороший парень, все нормально. Да. Багато хто просто, ось знаєш, коли деякі політики казали, що я не вірив, я питаю: а це що, якийсь футбол? Або це якесь питання віри релігійне? Це війна, вона або є, або немає. Підготовка до війни або є, або її немає. І тут одиничка нолик, да? Тут немає там середнього нічого. Але ну залишимо вже як було. Ну напевно, знаєш, винне тут зрештою суспільство, яке було дуже наївне, дуже рожеве, дуже до речі, як ти думаєш, як змінилося, чи змінилося насправді так сильно, як ми думаємо, наше суспільство? Бо ну я іноді думаю, що деякі соцопитування, такі ну оптимістичні, проукраїнські, вони викликані ну в тому числі таким сьогоденним страхом. Але коли людина перестає почуватися в постійній небезпеці, вона знов за своє береться. Я просто, знаєш, мене дуже вразило в опитуванні. Опитування в цілому позитивне, але лише 43% українців досі вважають
діяльність воїнів Української повстанської армії позитивною в українській історії. Що це таке? Як це? Що треба ще? Що це має статися з Україною, щоб ми почали шанувати наших справжніх героїв, які були попередниками Збройних сил України? Ну, це вже мені здавалося, що це зрозуміло. Ну, в першу чергу має бути проукраїнська влада, яка чітко розуміє, в чому полягає інтерес держави. Інтерес держави полягає в тому, щоб мати націю свідомих громадян з нормальною національною позицією. Вона вбивається в голову з самого малку. Тобто, насправді, історія України для сприйняття дітей вона повинна вміщуватися на одному, двох, трьох аркушах. Угу. Але буде чітко написано, що в нас було ось так. І це наша історія. І тоді в когось в 40, 50, 60 років не буде роздвоєння особистості, там чи така різниця, чи російська мова це не мова окупантів, а мова дружби. Да? Ніколи не пізно почати, і я завжди надихався прикладом грузинів за часів Саакашвілі, які просто постановили для себе, що вся молодь у нас спілкується англійською мовою. І раптом за покоління Грузія змінилася. Вони знають грузинську, вони знають англійську, але не пам'ятають російську. Це правда, але тут є інший бік цієї медалі Грузії, я маю на увазі. Вони зараз, це все правда, що ти сказав, але зараз Грузія зовсім не така, як була за Саакашвілі. Як би хто не ставився до нього особисто? Абсолютно вірно, і в цьому теж є ризик демократії, що не завжди кращі приходять, але тоді інституції сильні мають рятувати від гіршого. Щодо України, повертаючись до нашої тематики, мені ж таки здається, що ми повинні чітко для себе постановити, що ми хочемо зробити з державою. Щоб люди, яких торкнула війна зараз в величезній кількості, це навіть не війна 14-19 років, коли це було декілька мільйонів. Зараз це ж декілька десятків мільйонів, які пройшли через війну так чи інакше. Через особисті втрати, чи через просто персональні переживання, чи через жахливі втрати. Якщо вони хочуть для себе мати успішну Україну, тоді це легко буде зробити. Якщо ми дійсно повернемося потім до ілюзій, що воно якось саме без нас, зараз, наприклад, там військо воює, всі чекають, що військо повернеться і буде займатися реформами. Хлопці, а хто вам заважає реформи робити зараз, поки армія на фронті? 100%. Чи військо воює, всі чекають, зараз там хтось прийде і знесе пам'ятники Єкатеріні чи Щорсу. Лише хотів А сказати. хто вам заважає це зробити самим? Умовно, в кількамільйонному Києві зібратися 10 тисячам людей біля пам'ятника Щорсу, набрати Кличка чи військову адміністрацію, попросити приїхати. Тому що, хлопці, у вас година часу, ви або самі це знімаєте, або ми зараз скидаємося вниз. Як воно впаде, так воно впаде. Я теж задаю собі це питання, бо з іншого боку, у нас супер люди, і вони жартовні, вони кмітливі, вони винахідливі. А з іншого боку, є очевидні речі, і ми чомусь їх не робимо. Хоча зробити їх дуже просто, без жодних героїчних жертв. Ще хочу запитати про такий собі прогноз. Я цій людині довіряю, я думаю, як і ти, і Залужний йому довіряє, вони друзі, вони статтю разом писали, я маю на увазі Михайла Забродського, так? Він, до речі, народний депутат з твоєї ж фракції, так? Я прочитав днями прогноз його, що росіяни можуть спробувати піти в наступ з напрямку Сумського і з напрямку Запорізького з метою оточити українську армію на Сході. Наскільки ти вважаєш це, наскільки це реально і чи може це бути? Я думаю, що він знає, що він каже, бо я такий військовий самоучка, я все доходжу своїм власним досвідом. Але з іншого боку, дуже багато росіян сильно переживають, що українці зараз вдарять з Запорізького напрямку і розіб'ють їхнє угрупування на дві частини. І це буде катастрофа російського війська на півдні, на сході України. Є різні сценарії. Те, що ми бачимо сьогодні, що війна потихеньку завмирає. Всі переходять в якийсь такий зимовий режим, в чому є свої плюси, але є і свої мінуси. Бо хто краще відновиться і перший розпочне активні бойові дії, в того буде більше шансів з меншими втратами досягти своїх результатів.
Але в чому я впевнений на 200%, що в росіян нічого не вдасться. Та? Тобто це століття не їхнє, а наше. Класно ти сказав, я запам'ятаю цю фразу, буду тебе цитувати і посилатися. Це не їхнє століття, це правда. Вони просто, пам'ятаєш, такого він не стосується цей вірш війни, але у Окуджави є такий вірш, як «Просто ми двері перепутали, вулицю, город і вік». От вони щось переплутали, вони дійсно хочуть повернути історію назад, а це неможливо. Але вони чомусь переконані в цьому, що вони зможуть. Я хочу запитати, ти Китай згадав уже, чому ти такий певний, що Китай осторонь? Бо Китай – це дуже близький союзник Ірану, наприклад, так? Навіть перші заражені коронавірусом, всі забули вже були, це були депутати парламенту так званого іранського і військові іранські. Тобто, можливо, це теж частина їхньої програми спільної якоїсь. Та ми ж нічого не знаємо. Ну, багато чого не знаємо про Китай і про Іран так само. Чому ти думаєш, що Китай відмовився від Росії? Може, він просто затаївся і допомагає, ну так, непрямо? Ти знаєш, я думаю просто, що Китай банально не готовий зараз до війни. Те, що вони до неї готуються, це однозначно. Те, що вони її хочуть і бачать як єдиний інструмент ствердження своєї гегемонії чи лідерства у світі, однозначно. Ну, це Той Тайвань, в же першу Сі, чергу, маєш на увазі Тайвань, повернення ти знаєш, Тайваня. може бути по-різному, але я не думаю, що вони обмежуються Тайваном, так само як Путін не обмежувався Кримом. Е, Ти згадай, от Сі, він же ж був ідеологом китайського шовкового шляху і величезних інфраструктурних проєктів по всьому світу, які мали поєднати так званий китайський пояс інфраструктурний Ну, світовий. типу ж це не мілітарні речі, так? Типу. Так, і він переключився, і він на якомусь етапі вирішив співсповідувати з Путіном військову ідеологію. Його Путін Єдине, покусав просто, я думаю, при зустрічі. ну може, я не знаю, як воно там переходить, можливо, як коронавірус так само, хтось там чихнув чи вкусив. От, чи мавпяча віспа, можливо, в них є якась спільна та на двох. Може бути по-різному. Але він спочатку був прихильником іншого захоплення світу. Та? Зараз вони обоє дивляться на мілітарний власний напрям. Що Китай стримує, що в них переважно радянська техніка або клони вдосконаленої радянської техніки. І вони побачили, що це катастрофа у протидії західному зброї. І для них ця пауза теж потрібно розуміти, що вони можуть протиставити умовно американським українським авіаносцям і американським військам, які розташовані в регіоні біля Китаю. Ну, Тому ця пауза на тактична. Тайвань піхоту не погониш, так? Ну, звичайно, тут без шансів. І в Тайвані трошки інша ситуація, аніж в Україні. Хоча всі, знаєте, кажуть про Тайвань, та що там Тайвань? Там той Тайвань, він невеликий. Ну, сорі, там, по-моєму, 80 мільйонів людей. Це Ні, такий там, маленький здається, острів. 23 мільйони. Я Чи зараз 23, ну, перевірю. але Я трошки, перевірю тобто зараз. це, може 23, так, 23. Але це так, майже як зараз Україна. Да, 23 23, так. мільйони 57. Ну, це можна співставити з половиною України, ну, наприклад. Да. Ну, так продовжуй. Ага. Не підуть вони на Тайвань? Теж такі погрози звучали? Дивись, що я думаю, що на цьому місяців. етапі на цьому етапі вони не підуть швидше за все. Вони точно не готові вступати в бій зараз. Можливо, саме тому Путін теж тягне війну. Можливо, вони ще планують на 23-й рік чи 24-й рік. Тут я сказати не можу. Але досі Китай чітко не виступив на підтримку Росії. Публічно, що як американці підтримують Україну, так само Китай підтримує Росію, дає зброю, там інструкторів, ще щось цього ж немає. Та вони десь там тихо, підпільно через Іран передають мікросхеми, там комплектуючи до іранських шахідів, там умовно іранських, справді це китайські. Там багато інших речей, але не публічно. Прозоро вони ведуть себе так нейтрально проросійськи, але не підтримуючи Росію відверто. А чому? Думаю, що час для них, що от з їхньої точки зору, час наразі не настав. Так? Вони сподівалися на близьких російської армії, вони сподівалися дійсно, що Україна буде миттєво захоплена, і тоді, можливо, би наступила черга Тайваню, але Росія впала.
І фактично зараз тягар для того ж Пекіну, як її втримати. По-друге, вони побачили, що санкції працюють. І одна річ, коли там в тебе є 140 мільйонна нація, в яких 100 мільйонів без туалету елементарно, та? А інша річ, коли в тебе є 1,5 мільярда нації. І раптом запускаються санкції, раптом перестають привозити тобі продовольство і все інше. Вже чіпів вони позбулися, та фактично чіпи останніх моделей вони не можуть в себе випускати. І в тебе починаються серйозні проблеми, як прогодувати оцих 1,5 мільярда. І Слухай, сорі, з цих 1,5 мільярда вже 200 мільйонів живуть добре. Вони не готові брати шинель і йти на фронт. Я про санкції хочу. Добре, що ти згадав. Я читав інформацію, не знаю, наскільки тобі видніше. Вона відповідає дійсності, що суттєво в рази збільшилася купівля холодильників і мікрохвильових хвильових пічок Пічок. в таких країнах, як Вірменія, як Казахстан. Чи це вони знайшли вихід? Ну, це тимчасовий вихід. Та? Тобто багато хто з військових каже, що це таким чином вони просто імпортують необхідні чіпи для військової промисловості, використовуючи їх з пральних машинок і мікрохвильовок. Та? Але чи це врятує в промислових масштабах? Ні. Радянський Союз від розгрому німецькою машиною врятувало лише ленд-лізи, коли постачалося все. І це було легально, прозоро, повністю готові фактично і фабрики, і заводи, і продукція надходили. Зараз цього близько немає. Тобто, якщо ти отримав чіп від Samsung, там Mitsubishi, від чогось іншого, і збираєш їх докупи, це не обов'язково буде саме те, що тобі потрібно, і ця ракета дійсно полетить і вразить ціль ту, яку ти хочеш. Тобто воно буде летіти, чи буде кудись потрапляти, але важливо зараз попасти десятку, а тут навряд чи. А чи нам легше від цього? Я маю на увазі те, що все одно це летить, і те, що об'єкти великі, ну за розміром, да, енергетичні, там гідроелектростанції, ну ТЕЦ, там ну все таке, да, тобто стаціонарні великі об'єкти. Там ну навіть похибка там 50-100 метрів, вона теж ну їх в принципі влаштовує, так? І як ти думаєш, наскільки ми спроможні? А я дуже поважаю, до речі, людей, які у владі зараз кажуть, готуйтеся до гіршого, до відключень там на тиждень, на 2 тижні, і світло, і воду. Тобто готуйтеся до всього. Я люблю, коли так відверто з людьми розмовляють люди, і дійсно готуються всі. Ось не перелякані, а готуються. Але ось в реальності, чи можуть вони зробити ну, цими ракетами, новими там дронами ще гірше? Або це їхня максимальна потужність зруйнувати наші енергетичні ресурси? Ну, те, що я бачу, Кирієнко таки переконав Путіна і Генштаб Російської Федерації, що енергетика це ключ до російського успіху. Мгм. І коли вони вимкнуть світло в країні, тоді країна буде беззбройною і здасться на милість переможця. В них дійсно є план вимкнути чи покласти наші енергетичні мережі в вигляді єдиної мережі до кінця листопада цього року. Я не вірю, що він буде, по-перше, втілений. По-друге, так, навіть втілений частково це проблема для мешканців великих міст. Але я не вірю, що це матиме ефект капітуляції жодним чином, чи взагалі якось відіб'ється погано на Збройних силах України. Постачання військове йде і буде йти, і зараз все сконцентровано на нашій перемозі. Тому навіть такі проблеми вони не виключать Україну. Вони можуть виключити світло, але не країну. Щодо ситуації в Сполучених Штатах, ну багато хто вже там нас люблять зраду, в тому числі імпорту. Що Конгрес буде республіканським, може і Сенат буде республіканським. Там зараз різниця просто це голос один.
І все. І трампісти ці, вони просто скажуть: ні, ми нікому не допомагаємо, плювати там на Україну і на Тайвань, ми Сполучені Штати, нас нічого там не калишить. Там, ну, як це було певні періоди історії Сполучених Штатів. Чи є такий ризик, чи ні зараз? Якраз перед тим, як були вибори президента Сполучених Штатів і виграв Байден, я пам'ятаю, як до мене підходили і казали, що ти ж розумієш, якщо виграє Байден, це катастрофа. А хто таке казав? Демократи ніколи демократи ніколи не воювали. Вони воювати не хочуть. Вони змусять нас замиритися з росіянами. Мгм. Я їм посміхався, казав, що ви побачите, демократи вас здивують. Вони воюють не гірше за республіканців. Навіть якщо буде республіканська більшість, що, до речі, не факт, але навіть якщо вона буде, давайте пам'ятати чітко, що республіканська партія завжди була партією війни. Це люди, де найбільша концентрація прихильників військових вирішених питань. Ну, нібито так, але І Трамп же він підтримує відкрито Путіна, і в нього там багато фанатів. І я знаю, що серед кандидатів ну майже всі трампісти такі упорті, як то кажуть. ну, дивися, я думаю, що Трамп завдав великої шкоди, як і Сполученим Штатам, так само і Так. Об'єднаній Європі, і він однозначно стратегічно грав на користь Путіна. Побачимо, чи він дотягне до президентських виборів. Там можуть бути різні сценарії і сюрпризом для нього особисто. Е, Крайньо ліві, крайньо праві завжди будуть в будь-якій партії. І завжди будуть божевільні, які візьмуть гроші Кремля. І це не важливо, чи це Сполучені Штати, чи це Україна, чи це Австрія, чи це Німеччина. Але насправді більшість зараз чітко на підтримку України сконцентрована, і нам це треба максимально ефективно використати. Бо це не буде теж безконечний процес. Якщо ми перейдемо в розряд серіальної війни, тобто яка буде з меншою інтенсивністю, але тривати десятиліттями, нам буде дуже складно. Так, ну а як ми маємо, ну крім дій Збройних сил України і Сил оборони України, як ми маємо нагадувати щодня світу про нашу війну, і наскільки успішно нашій дипломатії, політикам це вдається, на твій погляд? Ну, дипломатія зробила багато чого, і насправді Кулеба показав свої кращі якості. І в цьому, Погоджуюся мабуть, абсолютно. я думаю, що основна заслуга Зеленського не в тому, що він не втік, а в тому, що він довірився Залужному і Кулебі. Абсолютно. І саме ці дві людини вони витягнули перші найважчі місяці війни. І витягують досі, насправді багато в чому. Чи можна було щось зробити краще? Ну, теоретично, дивлячись збоку, здається, може й так. Та? Але в тій ситуації, в якій вони знаходилися, я думаю, що вони зробили максимум можливого. Тут просто зараз дуже важливо, щоб ми переконали Захід дати нам наступальну зброю, О. та, яка потрібна знищити Кремль максимально швидко. Причому, кажучи, знищити Кремль, я не лише кажу про російське військо, я кажу про сам Кремль як інститут. Ну, ми дійшли до питання, чому в нас немає американських літаків, навіть таких не нових, ну як F-16, наприклад, але дуже корисна, дуже класна машина. Чому в нас немає танків американських, яких дуже багато, які, в принципі, американській армії, ну, вони не потрібні там в Америці точно. Да? Я бачив, ти, напевно, бачив ці фотографії баз зберігання, де все це є. Чому це ще не в Україні? Чи буде? І якщо буде, то коли і за яких обставин? У тебе 2 хвилини на це. Я буду навіть швидше, тому що в нас пропагувалася постійно політика просто перестати стріляти. Ну вже ж давно, І ми давно не так. розповідали, що яка різниця. І слава Богу, що Захід не махнув нас рукою, що якщо раз вам яка різниця, то і ми паритися не будемо з цього приводу. І робіть, що хочете. Захід нам допомагає. І насправді саме завдяки західній підтримці ми зараз перемагаємо ворога. Без цього ми би закінчилися ще на другий місяць війни. Ти маєш на увазі ну, боєздатність, ну, зброю. БК, Так. зброя, все. Тобто, другий місяць війни все. Ми перейшли на західний стандарт. Насправді.
А як в ідеалі може запрацювати ленд-ліз? Бо деякі теж нас зраду дуже люблять, я підкреслюю, ленд-ліза немає, що там ваш Байден, що це таке. Насправді, як це відбувається на практиці? Ну, без цифри, якщо можеш, ну просто оціночно, ти ж системна людина, мені цікава Ну, саме твоя думка. знову ж таки, я не думаю, що в нашому випадку це будуть каравани суден, як це було під час Другої світової війни, які будуть пересікати Атлантику і закидати на зброю. Навряд чи питання в тому, що 20 хаймарсів переламали повністю хід військових операцій. Е, Високоточна західна зброя, умовно, це 1 до 70, так? Тобто 70 152-х артстволів проти однієї М-37, і, в принципі, з нормальним супроводом з повітря і операторами ти перемагаєш. Питання в тому, що скільки нам цього дадуть, і чи вони дадуть далекобійні речі, ті, що нам справді зараз потрібні. Але вже ще раз наголошую, що перемога в Севастопольській бухті тією зброєю, яку росіяни, про яку росіяни знали, але не очікували, це насправді величезний крок вперед, що ми переоснащуємося набагато швидше, ніж самі знаємо. Дякую тобі, Володимире, за розмову. На жаль, час програми сплив, хоча вона така доволі довга. Ще раз хочу подякувати Володимиру Міляну, людині, яка Дякую тобі, в друже. війську, але знайшла час для нас, для наших глядачів. А всім, хто дивиться АТР, я хочу подякувати за підтримку і запевнити вас, що російський рейх буде зруйновано в тій чи інший спосіб. 100% Україна переможе, а Крим, Сербія, Слажак, Крим буде звільнений. На все добре, дивіться АТР далі.